Подружжя спортсменів готується до міжнародного марафону. У Миколаєві дощить через циклон. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. «42 кілометри на візку». До такої дистанції готуються миколаївське подружжя Анатолій Бардіш та Анна Франків. Цього року спортсмени долатимуть міжнародний марафон у Польщі. Ти сама, так, сядеш? Ні. Ні? Сяду, так. Ногу закину. Ну, стой. Ой-ой-ой, давай. Закинеш? Давай. Сюди. Із вправами для укріплення м'язів на тренажері Анні Франків допомагає чоловік. Сам Анатолій Бардіш розповідає, до польського заїзду тренується виключно на українських дорогах. Вправ ніяких не роблю. Виїжджаю, тренуюся, стараюсь більшу дистанцію зробити. Умов для тренування нема. Я собі вибрав, як би вам сказати, участок. Там і хороша дорога, і погана. Отак я тренуюсь. Умов для тренування нема. Ми тут тренуємося на поганих дорогах, а там дороги гарні. І це нас як закаляє. Там дороги дуже гарні. А у нас гарну дорогу трудно знайти. Анатолій Бардіш – майстер спорту з легкої атлетики. Анна Франків – кандидат у майстри спорту з фехтування на візках. Обидва не можуть ходити з дитинства, та удвох долають марафонські дистанції. Я цю велику перший раз також наважуюсь на таку дистанцію. Сподіваюсь, що я пройду цю дистанцію, буду прикладати всі свої зусилля. В тому році ми з чоловіком були в Молдавії, то я там 10 кілометрів проїхала, і я там була першою. Дає, знаєте, натхнення не сидіти вдома, склавши руки і дивитися телебачення, а дає це і фізично для здоров'я, також активність. І я не з таких людей, я люблю подорожувати, і не тільки спорт мене надихає. Стіни домівки спортсменів прикрашають кубки та дипломи. Серед них як міжнародні, так і всеукраїнські нагороди. Нагород дуже по житті, дуже багато. Ми ведемо активну життя. Це якби і городські наші місні, як я вже озвучувала, і фехтувальні мої, і зараз легкоатлетичні мої, і мужа. Мені дуже подобається цей кубок, це мужа кубок, це 2000 год, це кубок незалежності в Києві. Це дуже класно. У мене такого не було, дуже. Уже 28 квітня спортсмени змагатимуться на міжнародному марафоні в Кракові. Із організацією поїздки їм допомагають члени благодійного фонду «Велич країни». Лише те, що вони хочуть представляти наше місто і нашу країну на міжнародних змаганнях, їм робить велику шану і низький уклін, звісно, їм. Я хочу сказати, що це надзвичайно важкий вид спорту, видовищний. Уявіть, спортсмен має подолати дистанцію 42 кілометри, марафонську дистанцію всього за 6 годин. І якщо за перші 3 години він не подолав половину дистанції, він знімається з цих стартів. Змагатися у Польщі подружжя буде на своїх домашніх візках. Спортивні вести проблематично. А спортивку мені хотім, тому що нету де тренуватися, треба ж ровне. На спортивці треба, щоб простор був. І треба третього чоловіка, щоб все виносило на трьох поїздах йдемо. 26 квітня спортсмени будуть від'їжджати до Кракова і вже через день змагатимуться. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві похмуро та дощить. Детальніше про погодні умови розповів провідний синоптик Миколаївського гідрометеорологічного центру Роман Мурмило.
Ну, зараз над територією Миколаївської області вже котрий день знаходиться потужний циклон, і відповідно вже декілька днів йдуть дощі. Вони не досягають значення рясних, просто дощ майже не припиняється. Тому зволоженість ґрунту, вона зараз добра, але через два дні вже буде трошки більше, навіть воно не встигатиме просихати земля. Також у нас сьогодні ручкий вітер, який по області досягає 15 метрів за секунду, але до ночі він буде поступово вщухати. На ніч і на завтрашній день ми ще очікуємо дощі, десь приблизно такого інтенсивності, такої, як зараз. Це була остання інформація ранкового блоку новин. Далі дивіться продовження програми «Новий день». Наступний випуск ТНМ дивіться у прямому ефірі о 13:30. На все добре.